В мерії на виконавчому комітеті обговорили бюджет на 2018 рік. Розтратити планують 8 мільярдів 14 мільйонів гривень. За 20 мільйонів гривень планують оновити міський електротранспорт, за 415 – відремонтувати міські дороги. 32 мільйони передбачені для депутатів мажоритарних округів, тобто на одного депутата прийдеться півмільйона гривень. А ще 300 мільйонів витратять на погашення боргів за комуналку. 8 мільярдів 300 мільйонів заплановано поступлення на наступний рік. Я думаю, що буде більше 9 мільярдів. Так от вся різниця між 9 мільярдами і тим бюджетом, який буде прийнят, пойде на бюджет розвитку. І це правильно. Вот, ну, дуже складний бюджет. Трудно його коментувати. Майже на 60% міський бюджет буде збагачуватись за рахунок податків на доходи фізичних осіб. А це приблизно 3 мільярди 700 мільйонів гривень. За рахунок єдиного податку на 951 мільйон гривень. За землю в 2018-му сплатять більше 700 мільйонів гривень. Акцизні податки зберуть 410 мільйонів. Податки на нерухомість та інші місцеві збори – 164 мільйони гривень. Нет никаких государственных либо бюджетных денег. Это деньги одесского налогоплательщика, предпринимателей, людей, которые зарплаты платят просто так. Помните, это деньги горожан. Эти 9 миллиардов – это деньги горожан. Используйте их с максимальной эффективностью в интересах горожан. Не старайтесь купить этих горожан сегодняшними мелкими подачками, называя это социальными, там, сказать, выплатами. Думайте о перспективе. В проєкті бюджету не прописані витрати на первинну допомогу пацієнтам. В мерії апелюють до прийняття медичної реформи, яка розпочнеться в 2018 році. Об'єм медичної субвенції по місту Одесі предусматривається в розмірі 668 мільйонів гривень. Це на 21% менше рівня 2017 року. В об'єм медичної субвенції не будуть включатися расходи на предоставлення первичної медичної допомоги. Ці расходи будуть фінансуватися по государственной бюджетной программе. І з 2018 року стартує перший етап медичної реформи. Принцип «деньги йдуть за пацієнтом». Реформа медицини в Одесі могла початися ще в минулому році. 12 липня 2016-го меценат Ківан Аднан подарував громаді міста лікарню швидкої допомоги. Замість того, щоб запустити медичну установу в роботу, мерія віддала її в оренду приватній компанії на 20 років. Окрім цього, економісти вбачають і інші напрямки, яким потрібна пильна увага. З паркінгами що робити? Посмотрите, вечором все тротуари заняты машинами, под окнами, на проезжей части, на зеленой зоне. А что будет через 5 лет? Просто будет невозможно. Мы уничтожим всю зону экологически чистую. То есть надо сегодня программу. Более того, очень важная программа жилищно-коммунального хозяйства. У нас ветхого и аварийного фонда около 1000 домов. То есть около 1000 домов могут рухнуть в любой момент. Они, так сказать, в таком состоянии. Якщо бюджет 2018-го ще будуть переглядати, то кошти цього року можуть просто згоріти, бо їх не витрачають. Бюджет Одеси 2017 порівняно з минулим на 1 мільярд багатший. Загалом є невикористаних більше 4 мільярдів гривень. І це тільки міських. По обласній субвенції більше 30 мільйонів і ще 30 по держбюджету. У мерії залишилось трохи більше 2 місяців, щоб використати майже 70 мільйонів гривень. Ольга Голодова, Олексій Філіпов, 7 канал.